вітаю! В ефірі новини АТН. У студії Міла Руденко. Спочатку коротко про головне. Якщо ви не зробите економічну угоду, от ви не зробите економічну угоду, от всі зі слышать, я вас потеряю. До нового року у будинках на Олексіївці з'явиться гаряча вода, інакше загубиться директор теплових мереж. Геннадій Кернес зробив останні зауваження. Лучше проверить, но, конечно, все очень-очень страшно, как по мне. Поспішають рятувальники, поспішає поліція. Чергове замінування будівлі у центрі міста знову було неправдивим. Але що буде наступного разу? Зважаючи на абсолютно сумлінну поведінку Зайцева під час досудового розслідування, під час провадження справи у суді, сприяння даному процесу. Залишити під вартою до 16 лютого. Із рішенням судді обвинувачені Зайцева та Дронов не погоджуються. Кажуть, хочуть під домашній арешт. Тепер детальніше. Або з'явиться гаряча вода, або загубиться директор теплових мереж. Мер Харкова пообіцяв кардинально вирішити питання з відсутністю гарячої води у Харкові. Чергове засідання сесії міськради почалося зовсім не з питань порядку денного, а з якості роботи комунального підприємства харківських теплових мереж. На календарі грудень, за вікном стабільний мінус. У більше ніж сотні багатоповерхівок міста досі немає гарячої води. Особливо у цьому сенсі не пощастило мешканцям Олексіївського жилого масиву, де немає гарячої води вже більше ніж півроку. Коли приходить термін обіцяного включення, людям лише повідомляють нову дату. Ця проблема, вона на сьогоднішній день носить системний характер. И, к сожалению, она остается нерешенной на протяжении практически полугода. Потому что то, что мы видим вот тут вот дата отключения, то, что пишут тепловые сети, это, мягко говоря, неправда. Потому что практически во всех этих домах, которые указаны в этом списке, горячей воды нету, начиная с июля месяца. Начиная с июля месяца люди ждут, еще раз ждут, но горячую воду они так и не получили. Мер Харкова визнає, проблема існує, та намагається виправдатися, що ось-ось її вирішать. Мовляв, вже працюють великі розподільні станції, та йдуть перемовини з ТЕЦ-5 щодо подальшого підключення. Але потім перекладає відповідальність на безпосереднього керівника процесом – директора КП «Теплові мережі» Сергія Андрієва. Коли буде гаряча вода на Олексіївці 100%? К Новому году гаряча вода на Олексіївці буде. Единственное, хотел бы поправить, Геннадий Анатольевич, 104 дома – это 104 дома отсутствующее горячее водоснабжение в целом по городу. По Алексеевке – 85. Значит, давайте так. Черняк поднял проблему, не имеет значения, Шевченковский район это или Московский район это, или это Слободской район. На самом деле люди привыкли прийти домой, помыть руки, умыться, искупаться, там, белье постирать, порядок дома навести. Им нужна горячая вода. Это неотъемлемая часть их быта. Поэтому уточнение делать Черняку я не буду. Скорее всего, буду делать уточнение для вас со слов Черняка. Если вы не сделаете к Новому году, вот вы не сделаете к Новому году, вот все здесь слышат, я вас потеряю. Тож мешканцям міста та, зокрема, Олексіївки залишилось 2 тижні, аби дізнатися, хто краще тримає слово – Кернес чи Андрієв. Марина Ніколаєва, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння новості. Гроші замість землі. Саме так вирішили у міськраді компенсувати ветеранам АТО їх права на отримання безкоштовних ділянок, які їм обіцяла держава. Щоправда, компенсувати також будуть не за свій, а за державний рахунок, якщо вдасться. 2 місяці тому учасникам АТО, які вийшли на пікет до міськради, мер Харкова Геннадій Кернес відмовив у виділенні землі, яку вони мали б отримати за законодавством. Харків сьогодні єдине велике місто, де й досі не було виділено жодної ділянки ветеранам, хоча в області їх виділили вже понад 12 тисяч. У міськраді ж скористались колізією законодавства та нагадали, що атошники не мають якогось особливого статусу у питаннях отримання пільгової землі, а тому стоять в одній черзі з іншими ветеранами та пільговиками, яких у місті більше 11 тисяч. Зауваживши аргументацію чиновників, що на всіх землі не вистачить, ветерани погодились на грошову компенсацію. От тільки сплачувати ці гроші у Харкові планують не з міської казни, наприклад, за рахунок оренди або продажу тієї ж таки землі комерційним забудовникам, а знову попросити в уряду. Таке рішення і ухвалили сьогодні на сесії.
Ми розуміємо, що отримати землю в місті Харкові зараз нема можливості надати всім учасникам бойових дій. Тому ми розглядаємо питання щодо компенсації цієї землі учасникам бойових дій. Харківською міською радою та нами було розроблено звернення до голови Верховної Ради України про отримання компенсації. У зверненні зазначено, що орієнтовна площа масивів, передбачених для садибної житлової забудови, становить близько 300 гектарів. І значна її частина – заболочені території, які вимагають інженерної підготовки, або землі сільгосппризначення зі статусом особливо цінних. Тому простіше грошима. От тільки чиновники не згадали, що вдвічі більше гектарів землі вони легко роздали за схемою ЖБК, не задумуючись про компенсацію. Це будь-яка проблема. Заканчивается теми обещаниями, которые дает государство, а потом куда-то все это исчезает. Поэтому я считаю, что таким шагом в сторону Верховной Рады мы можем напомнить им. Дальше будем жаловаться в кабинет министров, будем жаловаться куда угодно, пока не получим государственные гарантии на компенсацию для воинов, ветеранов АТО. До речі, саме на державний бюджет у Харкові намагались перекласти закупівлю інсуліну, через що цьогоріч у місті склалась катастрофічна ситуація з забезпеченням ліками хворих на діабет. Марина Ніколаєва, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості. Пошук вибухівки у научно-технічному центрі. Правоохоронці отримали повідомлення про замінування у першій половині дня. Приміщення слідчі та надзвичайники оглядали протягом декількох годин. Біля будівлі на проспекті Науки 9 від самого ранку декілька екіпажів патрульної поліції, слідчі, вибухотехніки та кінологи. Анонімне повідомлення про закладену вибухівку в Українському научно-технічному центрі металургічної промисловості «Енергосталь» надійшло правоохоронцям близько 11-ї години. На місце виїхала слідчо-оперативна група Шевченківського відділу поліції. Харків'яни кажуть, обурені тим, що схожі телефонні дзвінки щодо замінування житлових будинків, державних підприємств або торгових та бізнес-центрів вже майже рік надходять регулярно. Але, зазначають, до перевірок ставляться із розумінням. Остерігаються, що одне з них може виявитися правдивим. Все може бути, дівчинка, може дійсно, я не знаю. Лучше перевірити, але, звісно, все дуже-дуже страшно, як по мені. Кожен має своїм справом займатися, поліція має сказати, значить, пускай її сищить, звісно. Згодом правоохоронці повідомили, що інформація щодо мінування будівлі у Харкові не підтвердилася. Експерти оглянули майже 2000 квадратних метрів площі, евакуювали 300 людей. Жодних вибухових речовин не виявили. Інформація внесена до журналу єдиного обліку Шевченківського відділу поліції. Наразі встановлюється особа, яка зробила неправдиве повідомлення про замінування. Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості. Обвинувачені в ДТП на Сумській Олена Зайцева і Геннадій Дронов залишаться під вартою до 16 лютого. Таке рішення прийняв суддя Віктор Попрас на черговому засіданні Київського районного суду у Харкові. Подробиці в репортажі Наталі Білокудрі. Подовжити запобіжний захід, який завершується у січні, на сьогоднішньому засіданні просила сторона обвинувачення. Прокурори зачитували клопотання та вказували на ризики щодо неможливості зміни запобіжного заходу, як то домашній арешт чи інше. Захисники Дронова і Зайцевої заперечували, вказували, що ризики не доведені. Обвинувачений Дронов вкотре розповів, що не збирається переховуватись. Зайцева традиційно підтримала свого адвоката. Я не собираюся, я там сам. Тим більше я сам прийшов на перший суд, готовий дати паспорт і права, і загранпаспорт. І прошу вашу честь поміняти номер посвідчення домашнього адресу електронного зв'язку. Зважаючи на абсолютно сумлінну поведінку Зайцевого під час досудового розслідування, під час провадження справи у суді, сприяння даному процесу, жодного разу вона не відмовлялася від участі в будь-якому процесуальному, в будь-якій процесуальній дії. Вважаю, що дані обставини нівелюють
доводи прокурора щодо наявності ризику. Переховуватися можливість, вона повинна бути реально оцінена дроном, заявляє, що готовий здати всі документи, якого ні є, законний паспорт, паспорт громадянина України, все, що є, аби тільки довести, що він дійсно не збирається переховуватися. Те, що він може вчинити інше кримінальне правопорушення, те, що він схильний до цього, ну, це є суб'єктивною думкою, жодним чином не доведено. Прокурори, в свою чергу, наполягають на ризиках, які постійно зберігаються. Сторона обвинувачення наполягає, що у нас залишилися два ризики, передбачені статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України, а саме те, що обвинувачені у зв'язку з пред'явленим їм обвинуваченням та мірою покарання в вигляді, максимальній вигляді 10 років, може спонукати останніх, що вони будуть переховуватись від судового розгляду, а також сторона обвинувачення також вважає доведеним ризик, що обвинувачення можуть скоїти ще інше кримінальне правопорушення. Однак суд залишив себе змін і подовжив тримання під вартою Зайцевої Дронову на 60 діб без можливості внесення застави. Наступне засідання вже завтра, 20 грудня. Наталя Білокудря, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. 5 років ніхто туди не заглядував, бо після його смерті. В конце концов, там перекосился, как выяснилось, стеллаж. Упала одна из емкостей небольших. Небезпечний спадок у замкненій комірчині. Аби вивезти невпізнані хімічні речовини з житлового будинку, знадобилася спецбригада утилізації. Сьогодні ми із задоволенням зробили таку акцію, яку робимо вже 3-й рік поспіль разом із пластунами. І сьогодні до нас долучилися також дітки, які мали вади зі слухом. Ми напекли дуже багато смаколиків. Губернаторка Юлія Світлична із пластунами та учнями НВК приготувала святкові смаколики для поранених бійців. Ми з року в рік постійно пропонуємо переглядати певну програму нашим абітурієнтам, нашим курсантам. Це для нас дуже таке емоційне, дуже тепле свято. І тому з року в рік ми даруємо позитивні емоції. Святий Миколай завітав сьогодні до студентів Університету внутрішніх справ. Святкували перше зимове свято просто на учбовому плацу. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Небезпечний спадок у підвалі 9-поверхівки. Тамтешні мешканці знайшли хімікати, які буквально сипалися з полиці у коморі, що була зачинена понад 5 років. Збагнути щодо чого люди змогли лише після того, як пригадали історію свого будинку. Типовий підвал, який майже нічим не відрізняється від інших, та нещодавно він перетворився на справжню міну уповільненої дії. Напередодні, повертаючись додому, мешканці відчули різкий неприємний запах. Потім сморід став нестерпним і розповсюдився на 2 сусідні під'їзди. Запах був як від ПФ-овської краски. Ну, вона розведена на бензолі, собственно говоря, ПФ, частично. І ми спочатку взагалі подумали, що це хтось щось покрасив. Ну, оказалось, що ні. Згодом мешканці квартир перших 3 поверхів стали скаржитися на головний біль та нудоту. Обстеживши кожен метр під'їзду, вони збагнули, що сморід іде з підвалу і самотужки збили замок. Ось із цієї комірчини. От тоді Сергій і збагнув щодо чого. Один із жителів нашого під'їзду, царство йому небесне, 3 роки вже, увлікався сильно хімією і устроїв себе в підвальному своїй кладовці хіб-лабораторію. 5 років ніхто туди не заглядував після його смерті. В конце концов, там перекосився, як вияснилось, стеллаж. Упала одна із ємкостей небольших. Також згадали сусіди, ще років з 10 тому цей хімік щось змішував та варив у своїй квартирі, коли пролунав вибух. Паніка була неабияка, кажуть люди, приїздили правоохоронці, навіть завели кримінальну справу. Саме тоді сусід і переніс свої хімікати у підвал. Тож тепер люди злякалися не менше та викликали співробітників місцевого відділення жилкомсервісу. Ми з своєї сторони все опечатали, закрили, все упакували, все
коробках. То есть теперь заключили договор с организацией, которая занимается утилизацией. И вот ждем, они должны приехать забрать. У них есть своя лицензия, потому что их нельзя вывозить просто так. До кінця тижня хімікати мають вивезти та утилізувати. Наразі вони ще знаходяться на території будинку та зберігаються у коробках, розповіли місцеві мешканці. Світлана Гіченіна, Олександр Воробйов, агентство «Телевідіння новості». В центрі міста за круглим столом зібралися адміністрація та підприємці одного з торгових центрів. Які питання обговорювались на антикризовій сесії та чи вдалося врешті-решт домовитися? З метою владнання протиріч між підприємцями та адміністрацією торгового центру «Барабашово» була проведена стратегічна антикризова сесія. За круглим столом зібралися керівники торгового центру, представники основних торгових майданчиків та активісти. За словами генерального директора концерну «АВЕК» Сергія Платонова, ситуація, що склалася, не є конфліктною. Це спроби знайти прийнятні договірні рішення для обох сторін за допомогою конструктивного діалогу. Нами предлагаются различные формы и тарифы договорных отношений. Нам и предпринимателям нужно только выбрать наиболее приемлемые для нас договорные отношения. Большая часть предпринимателей, это уже порядка 60 плюс и более процентов, перезаключили договора с предприятиями группы компании АВЭК, что говорит о их лояльном отношении и наших добрых партнерских отношениях. За круглим столом вирішували питання, пов'язані з орендою торгових об'єктів та умовами перебування на території торгового центру. За 20 лет работы предприятия, естественно, накопилось очень много вопросов. Есть очень острые вопросы, есть менее острые вопросы. Но, знаете, именно когда ухудшается экономическая общая ситуация, то обостряется, как правило, претензії друг к другу. Да? Ведучи діалог в правовому полі, обидві сторони бачать якнайшвидше вирішення всіх суперечливих питань. Альна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство «Телевідіння новості». Смачні миколаївчики для поранених бійців. Голова ХОДА відвідала Харківський спеціальний навчально-виховний комплекс та разом з вихованцями закладу і представниками скаутської організації «Пласт» приготувала святкове печиво. Спеціальний навчально-виховний комплекс, де навчаються діти з порушенням слуху, в цьому році відвідали близько 30 скаутів. Малеча разом випікала смаколики для поранених військових, що лікуються у Харківському військовому шпиталі. Разом із обласною державною адміністрацією ми проводимо цю акцію, ліпимо, розмальовуємо, випікаємо і передаємо або в АТО, або от в шпиталі і так далі. Разом із дітьми святкове печиво готувала і голова ХОДА Юлія Світлична. Сьогодні ми із задоволенням зробили таку акцію, яку робимо вже третій рік поспіль, разом із пластунами. І сьогодні до нас долучилися також дітки, які мали вади зі слухом. Ми напекли дуже багато смаколиків, які приносять радість, посмішки і святковий настрій. Також губернаторка ознайомилася з умовами, в яких працюють фахівці з слухової роботи, та оглянула творчі майстерні, в яких вихованці навчаються гончарству, писанкарству та навіть ткацтву. Після цього разом зі скаутами Юлія Світлична відвезла смачні миколайчики пораненим військовим. Сергій лікується у Харкові вже тиждень. Отримала осколочне ранення в результаті обстрілу, попала в Маріуполь. Для операції сюди вертольотом переправили для дальнейшого оздоровлення. Звертаючись до воїнів, голова ХОДА підкреслила, що цей рік в Харківській області був мирним. Перш за все, завдяки відвазі військових. Світлана Гіченіна, агентство «Телевідіння новості». Святий Миколай завітав сьогодні до студентів Університету внутрішніх справ. Урочистості до свята проходили на Учбовому плацу. У костюмованій виставі участь брали талановиті курсанти вишу. А опісля урочистості всіх гостей запросили почастувати гарячого кулішу. Посеред Учбового плацу – невеличке казкове село. Змайстрували його курсанти Університету внутрішніх справ. Зимові декорації задля святкування свята Миколая. Усі колядники та навіть святий Миколай – студенти вишу. Костюмовані вистави – тут традиція. До свята курсанти готувалися ретельно, репетирували протягом місяця. Ми з року в рік постійно пропонуємо переглядати певну програму нашим абітурієнтам, нашим курсантам. Це для нас дуже таке
емоційне, дуже тепле свято. І тому з року в рік ми даруємо позитивні емоції. Привітання до свята курсанти вишу отримують зранку. Кажуть, телефонують рідні та друзі. Готують і самі подарунки. А от власні мрії тримають при собі, аби здійснилися. Взагалі для мене зимові свята – це якась казка дитяча, в яку повинні збуватися мрії. Що загадала? В тебе що збулося? Поки що ні, але я сподіваюся, що збудеться. Я вважаю, що мрії повинні залишатися в секреті, тому що якщо розповідати, то вони ніколи не збудуться. На плацу серед гостей – майбутні абітурієнти. Вишикувалися ліцеїсти та школярі з місцевих шкіл. Аби ближче ознайомитися із професією правоохоронців, перед концертом малечі провели екскурсію навчально-тренувальним полігоном. Ми знаходимося на українській землі, в українському місці, в мирному місці, незважаючи на воєнний стан, на ту напругу, яка є в суспільстві. От те, що ви бачили, і колядки, і щедрівки, і той вертеп в такому класичному, я вважаю, варіанті, не було якихось жартів, не було там чорта, не було кози. От. Але дух нашого народу, от ми сьогодні, я вважаю, передали. Опісля колядок усі гості та студентів вишу запросили скуштувати страви польової кухні. На морозі добре смакує гарячий куліш та чай. Ганна Чугай, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння «Новості». Ви дивились новини АТН. Більше подробиць на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Міла Руденко. До побачення.